15-річна Катерина першою фінішувала в одиночному екіпажі каное на дистанції 500 метрів. Дівчина дуже задоволена результатом. Розповідає, вона лише нещодавно змінила байдарку на каное і одразу перемога. Хочеться виграти Україну в каное. Ну, тобто, для мене це нове, можна сказати, як дистанція, ну, не дистанція, нове достиження буде. Так як я в байдарці раніше тренувалася, зараз перейшла на каное. Хочеться боротися в каное. В байдарці там зовсім інша техніка, але там легше тим, що у тебе руль між ногами, і ти можеш рулити лодку. Тут ти рулиш сам за себе залежить. Це намного складніше. Для чемпіона України серед юнаків 16-річного Данили Жирова обласні змагання стали легкою розминкою. В одиночному екіпажі байдарки він переміг одразу на трьох дистанціях – 200, 500 і 1000 метрів. Хлопець каже, на гонці йому трохи заважав вітер, проте все вирішили майстерність і техніка. Процентів 40 греблі вирішує техніка. Дуже сильно вирішує. Я вот протренировался в сборной, считаю, этот весь год. И мне настраивали технику. Вот этот почти весь год, но вот сейчас у меня техника более-менее, тренера говорят, что хорошо, ну, результат есть. Юнацький чемпіонат Дніпропетровщини з веслування на байдарках і каное тривав два дні. Загалом в ньому взяли участь 120 юнаків і дівчат 2004-2007 років народження. Для декого із них ці перегони стали дебютом у спортивній кар'єрі. Вони знайомляться іменно з першими своїми гонками, зі своїми суперниками, бачать себе со стороны как бы оценивая, и это придает им желание потом заниматься у некоторых. То есть они видят, ради чего они ходят на тренировки, какие нужно достигать высоты. Эти первые шаги, они одни из самых важных как бы, потом в спортивной их карьере. За результатами обласних змагань обрали 30 найкращих спортсменів. Вони представлятимуть Дніпропетровщину на юнацькому чемпіонаті України. Він пройде 21 серпня також у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».